В Італії лісові пожежі дісталися Везувію. Палають насадження на схилі вулкана. За інформацією пожежників, у тій місцині зараз перебувають щонайменше 5 туристів. Їх шукають. Гасіння ускладнюється тим, що горять ліси понад дорогою, яка веде до вершини Вогняної гори. Рятувальники кажуть, полум'я поширюється швидко і може загрожувати будинкам та готелям, що розташовані біля підніжжя Везувію.